Я сюди біг пішки через весь Манхеттен, і нарешті ми зустрілися тут з паною Квіт, яку добре знають на Україні як Квітку Цісик. Ви знаєте, я працюю вже дуже довго в американській, тут в музиці, в Америці, в Нью-Йорку. І от я Квіт, я уроджена, мої родичі з Львова, і моя родина, я почуваюся українка. І, власне, то мені було дуже важне, щоб я могла нашу пісню післати в світ.